Смерть козака на Кодині долині. На узбочі долини біля двох сокорів козацьких, Там козак постреляний, порубаний, на рани смертельні знемагає і праведного судію з неба бажає. При собі отця неньки немає, Постреляні. Кров'ю зійшли, Порубані к серцю прийшли. Тогді козак долину кодину трома клядьбами проклинає, Бодай ти долину коденом мхами, болотами западала, щоб увесну божу ніколи не зоряла, не позоряла. Що я на тобі третій раз гуляю. В тебе козацької здобичі собі ніякої не маю. Первий раз гуляв, коня вороного втеряв, другий раз гуляв, товариша сердешно втеряв, третій раз гуляю, сам голову вже козацькою покладаю. Орли чорнокрильці, козацькі дозірці налітають. Козацьку душу доглядають. То вже козак молодий отця й мати, споминає. Поможи мені отцева матчина молитва, на колінця встати, Семип'ядну пищаль у руки достати, По три мірці пороху підсипати, По три кульки свинцевих набивати. Орлам чорнокрильцям козацьким дозірцям, великий подарунок посилати. То вже козак молодий, товариш військовий по три мірці підсипає, по три кульки набиває, орлам чорнокрильцям козацьким дозірцям, великий подарунок посилає. Сам на себе в землю щирим серцем впадає. Тисячу пищаль на колінця откидає, Ще й на море поглядає, що море трьома цвітами процвітає. Первим цвітом островами, другим цвітом кораблями, третім цвітом. Молодими козаками. Що козаки добрі молодці на долину кодину прибували, срібла зло много набирали, козака постреляного порубаного знаходжали, шаблями наділками яму копали, в семип'ядну пищаль продзвонили, славу козацьку учинили, шапками. Приполами семикопну висипали, На могилі прапор устромляли, Славу козацьку учиняли. У неділю барзо рано порану зорями пораненьку сива зозуля налітала, на могилі сідала, жалібненько закувала. Голово козацька Голово молодецька, да чи є в тебе на Русі отець або мати, або сестра найменшая? Якби отець або мати видали, білу кошулю на смерть би твою присилали. Або сестра найменшая видала, то в неділю брано раненько уставала, жалібненько оплакала, так, як би Зузуля закувала. Голово козацька, голово молодецька. Ти по чужих землях пробувала дорогими кіньми требувала, а тепер не потребуєш ні шат дорогих, ні коней вороних, а тільки потребуєш спасення. З неба. Ой помер козак, слава козацька не умре, не поляже однині до віка.